Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі підсумковий випуск новин. І спочатку коротко про головне. Кількість хворих на сальмонельоз на Тернопільщині зростає. З неплатників аліментів виконслужба Тернополя стягнула майже 2 мільйони гривень. Майже 15 тонн продуктів та засобів особистої гігієни відправили тернополяни в зону АТО. Пасхальний кошик «Велетень» від лемків. Працівники музею у Монастирицьках виготовили кошика з заввишки з людину. Спалах сальмонельозу у дитячому садочку в Збаражі не стихає. Кількість хворих зросла, повідомляє епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Марія Павєлєва. Станом на сьогодні медики зафіксували 27 хворих, 23 дітей і 4 дорослих. Працівники Держпродспоживслужби досі проводять розслідування. Зазначу, вихованці та працівники дошкільного закладу заразилися 22-23 березня. Тоді злягли на лікарняне ліжко 10 дітей і 1 дорослий. Епідеміологи виявили в садочку порушення технології приготування страв і неналежне утримання харчоблоку в закладі. Джерело інфекції – курячі яйця, продукти були не марковані. За словами начальника обласного управління освіти Ольги Хоми, тепер Збаразький районний відділ освіти має розірвати договір. Цього станом на сьогоднішній день, 6 квітня, кількість захворілих дорівнює 27 осіб. З них 23 дітей. На стаціонарному лікуванні залишається 12 осіб. Є уже у 27 осіб є уточнений діагноз, це є сальмонельоз бактеріологічно підтверджений. У 21 хворого і у 6 хворого є в нас сальмонельоз виставлено клінічно. У нас обстежувалося більше 130 контактних і проводилися протиепідемічні заходи у вогнищі. Відповідно встановлений фактор передачі збудника – це сирі курячі яйці і інфіковані сальмонельозом. З'ясовані обставини, що сприяли інфікуванню дітей – це порушення технології приготування страв і неналежне утримання харчоблоку. У 2018 році фінансування урядової програми «Доступні ліки» збільшили на 30%. В області на неї виділили більше 27 мільйонів гривень. Зазначу, ця програма дозволяє людям, хворим на серцево-судинні недуги, бронхіальну астму та діабет другого типу, отримувати деякі препарати безкоштовно або з невеликою доплатою. На Тернопільщині від цих хвороб страждають майже 700 тисяч осіб. Із них рецепти на доступні ліки цьогоріч отримали 65 тисяч. Виділених коштів не вистачає на те, щоб усі, хто потребує препаратів, скористалися програмою. Окрім цього, в аптеках не завжди є включені у програму ліки. Тернополянка Надія страждає від серцево-судинного захворювання. Користується програмою «Доступні ліки», бо часто мусить купувати дорогі препарати. Каже, завдяки програмі на лікування йде втричі менше коштів. Однак, зазначає, потрібних її ліків в аптеці часто немає, тож мусить або замовляти і чекати, або купувати замінники. Не завжди є. Беропомілу немає, відправляють в іншу аптеку, але сьогодні є, сьогодні дали. Но для розрідження в крові не було сьогодні. І сказали, що тільки наші є препарати, імпортних немає. У Тернопільській обласній аптеці програма працює вже рік. За доступними ліками людей звертається багато, розповідає завідувач аптеки Ольга Жируха. За місяць вони обслуговують хворих приблизно на 100 тисяч гривень. Якщо сьогодні немає, то завтра-післязавтра, якщо є на ринку, то можна дозамовити. Якщо немає, то потрібно почекати деякий час, коли вже буде завезений на ринок, тобто на дистриб'ютори, а дистриб'ютори вже відповідно розгружають на аптеки, які обслуговують по програмі доступні ліки. Обслуговуємо велику кількість населення в зв'язку з тим, що ми обслуговуємо районну лікарню, а також обслуговуємо ТМКЗ, тому велика кількість населення через нашу аптеку іменно проходить. У 2018 році уряд збільшив перелік доступних препаратів майже вдвічі. Зараз він налічує 239 препаратів. З них 47 люди можуть отримувати безкоштовно, решту – з незначною доплатою. Директор Тернопільської поліклініки Микола Медвідь каже, що цього року кількість пацієнтів, які приходять за рецептами на доступні ліки, збільшилась. За його словами, гроші, які уряд виділив на рік, вже майже використали, тому він подав запит на додаткове фінансування. Значно збільшено фінансування цієї програми на 2018 рік, на наш заклад, на місто Тернопіль для дорослих пацієнтів виділено 4,6 мільйона гривень. Треба сказати, що з початку року
збільшується як і кількість пацієнтів, які звертаються до нас за рецептами, щоб їх отоварити в аптечній мережі, так і кількість рецептів, які виписують нашим пацієнтам. Ми з відповідним листом звернулися до відповідних органів, щоб нам збільшили фінансування за можливості. До програми цьогоріч долучились 258 аптечних закладів області. Загалом по Україні участь у ній беруть майже 7 тисяч аптек. Соломія Струс, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини. А тим часом майже 15 тонн продуктів та засобів особистої гігієни зібрали тернополяни, щоб передати бійцям АТО та дітям з прифронтової зони в рамках акції «Великодній кошик на передову». Жінки Озернянської громади Тернопільщини для бійців вишили бісером хресну дорогу. На відправленні побувала і наша знімальна група. Зібрати усе вдалося за 3 тижні. Представники навчальних закладів, різних організацій та волонтери приносили крупи, макарони, закрутки, м'ясо, м'ясні вироби, солодощі, а також засоби особистої гігієни. Усе, що потрібно бійцям на сході. В основному це продукти харчування, в основному, але є індивідуальні замовлення, як колеса, як генератор, як медицинські всі речі, розумієте. Ну і ще паралельно ми веземо хресну дорогу. Хресну дорогу, яку волонтери везуть до Лисичанська, подарунок воїнам від Озернянської громади. Її вишивали бісером. Вартість цієї композиції близько 40 тисяч гривень, каже волонтер Василь Конько. Також до збору великоднього кошика на передову долучилися учні Тернопільського центру професійно-технічної освіти. Учениця першого курсу Катерина Мальничук розповідає, разом з одногрупниками пекла паски й солодощі, щоб передати бійцям. Каже, знала, для кого це робить, тому було неважко. Рецепти були наших майстрів, і вони нам допомагали в цьому. Нам це дуже подобалось. Ми робили, ми допомагали, вони нам казали, що додавати в тісто. Ми мішали тісто, робили формочки різних печива, робили рогалики, і за допомогою майстрів ми це виробили. Впродовж 4 днів учні випікали паски й інші солодощі у 2 зміни. За цей час вони виготовили 150 кілограмів печива і більше сотні пасок. Працювали під керівництвом майстрів з натхненням, з любов'ю, тому що це вже не перший захід, який в нас проводиться. Ми вже трошки маємо практику, у нас був такий самий захід до Дня Святого Миколая. Дмитро Гайтко, голова Тернопільської організації ветеранів АТО, з усіма подарунками їде до хлопців на передову. Каже, вони дуже чекають, адже навіть святкове казарне харчування не замінить домашнього. Я коли просив, коли ми збирали продукти, казав, закрутки чи тушонки обов'язково домашні. Не піти в магазин купити, а саме домашні. Для того, щоб хлопці відчули домашнє, те, що зроблено з любов'ю. Те, що спечено, печиво, яке спечено руками дітей. Пасочки спечені в домашніх умовах, з любов'ю. Це дуже важливо. До збору продуктів долучилися навчальні заклади Тернополя, міська рада та волонтерські організації. Перед відправленням усі харчі освятили духівники. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Понад 20 тисяч гривень збитків і штрафів нарахували порушникам правил рибальства на Тернопілі. Під час проведення рейдів інспектори рибоохоронного патруля викрили понад 70 порушень. Більше про це у сюжеті Любові Гадомської. За словами представника Тернопільського рибоохоронного патруля Тетяни Назарук, серед значної кількості порушень правил рибальства зафіксовано 9 випадків із застосуванням заборонених знарядь вилову риби. 5 із них – у Борщівському та 4 – у Гусятинському районах області. Наші інспектори готують адміністративні матеріали, і дані адміністративні матеріали відправляються до суду по місцю, по територіальному територіальності скоєння даного того чи іншого адмінправопорушення. Суди по даних рішеннях, по даних правопорушення приймають рішення, і вже в залежності від суті правопорушення суддя накладає адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Це мінімальний штраф – це 340 гривень і максимальний – 680. Рибінспектори області також виявили близько 60 порушень, за якими особи, причетні до браконьєрського вилову риби, уже відшкодували збитки, завдані рибним господарствам. Лише за березень вони сплатили майже 13 тисяч штрафів. Також у порушників вилучили 14 заборонених знарядь лову.
Більшість порушень були скоєні на річці Серед, Зборівський, Тернопільський район і Вачівська водойма. Рішення по даних адмінправопорушеннях приймається також нашими головними державними інспекторами. Вони виносять постанову і стягнення в поданій постанові відбувається у вигляді також штрафу. І мінімальний розмір штрафу – це 34 гривні, максимальний – 170. Торік на водоймах області фіксували також випадки браконьєрського вилову риби, які передбачають кримінальну відповідальність. У Гусятинському районі зловмисники з Хмельниччини нанесли шкоди місцевому рибному господарству на суму понад 22 тисячі гривень. Суд прийняв рішення про компенсацію завданих збитків. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Також майже 2 мільйони гривень у 2018 році стягнула виконавча служба Тернополя з неплатників аліментів. Це стосується боржників, які 3 і більше місяці не виплачували кошти на дітей. Проте стягнення грошей, каже заступник начальника Тернопільського міського відділу Державної виконавчої служби Вікторія Максимлюк, не єдиний спосіб вплинути на боржника. Зокрема, це обмеження неплатників у праві користування транспортними засобами і в праві полювання та користування зброєю. За її словами, перевага цього закону в тому, що він упорядкував процедуру примусового стягнення заборгованості. На даний момент ми стягнули десь приблизно 400 тисяч гривень заборгованості по цих аліментах. І дія цього закону є доволі такою значною і видною, оскільки ми бачимо, що навіть ті неплатники аліментів, які на протязі багатьох років, зокрема там 5-10 років, не сплачували кошти на утримання своїх дітей, зараз дуже часто звертаються до нас і страхом якраз оцих заходів, які будуть до них вжиті, сплачують свою заборгованість по аліментах. Обмеження будуть застосовуватися доти, каже Вікторія Максимлюк, доки боржники не виплатять аліменти. Перевірити інформацію про ухилянтів можна на сайті виконавчої служби, оскільки дані знаходяться у відкритому доступі. Туди потраплятиме інформація щодо кожного, без винятку, неплатника аліментів, щодо якого відкрито судове провадження з несплати аліментів більше, як за 3 місяці. А тим часом підозрюваного, який пограбував жінок в Тернополі, погрожуючи зброєю, затримали правоохоронці. Йому інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – грабіж та розбій. Підозрюваний у скоєному зізнався. Чоловік, погрожуючи зброєю, пограбував 3 жінок. Зі слів потерпілих, було складено фоторобот зловмисника, зафіксували його і камери відеоспостереження. Чоловіка затримали правоохоронці, йому оголосили міру запобіжного заходу – тримання під вартою. На території міста Тернополя було вчинено ряд зухвалих пограбувань і розбійних нападів на жінок. Деякі пограбування були скоєні шляхом застосування предмета, схожого на пістолет, інші – шляхом ривка сумки. За скоєння даних злочинів був затриманий раніше судимий громадянин, який осінь 2017 року вийшов з місць позбавлення волі. Даний громадянин у скоєних злочинах зізнався. Частина речових доказів вилучено. Перевіряється на причетність до інших скоєних аналогічних злочинів. По даних фактах, відкриті кримінальне провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабунок» та статтями 187 Кримінального кодексу України «Розбій». 200 писанок, виконаних у різних техніках, та 130 листівок на великодню тематику виставили у Тернопільському обласному художньому музеї. Це вже 27-ма традиційна великодня виставка, яку відкрили у закладі. До уваги відвідувачів роботи відомих писанкарів не тільки Тернопільщини, а й інших міст України, каже заступник директора обласного художнього музею. У ньому зберігається колекція до 500 листівок з України, Польщі, США, Канади та інших країн. Великодня виставка писанок та листівок – діятиме до 18 квітня. Колекцію започаткували тернопільські писанкарі Леся і Юрій Цікало. Спеціально для нашого музею вони виготовили, можна так сказати, посібник з писанкарства. Це ще на початку 90-х років. Вони створили для нас такі решітки, в які помістили писанки різних регіонів України. Кожен регіон України, він має особливості розпису писанок, як в кольорі, так і в орнаментах. Найбільша колекція – це є листівки з України.
Це є більш сучасні листівки, тому що Великодень за радянських часів на цю тематику листівок не випускалося. Тобто листівки України в нас датовані вже після 1991 року. Є в нас кілька листівок авторських, зокрема листівка Олени Кульчицької, відомої української художниці, яку вона намалювала ще до 1940 року. І дуже цікаві листівки зі Сполучених Штатів Америки та Канади. Вони також авторські. І на завершення про пасхальний кошик «Велетень від лемків». 2 тижні працівники музею у Монастириськах працювали над створенням кошика заввишки у зріст людини. Його плели з лози, а продукти, які розмістили всередині, виготовляли з підручних матеріалів. Прототипом експозиції став лемківський кошик першої половини ХХ століття. Незвичний великодній виріб бачила і наша Богдана Сарабун. Найбільший в Україні лемківський великодній кошик виготовили працівники музею «Лемківське село» у Монастириськах. Його висота сягає 1 метр 50 сантиметрів, а довжина більше 2. У ньому розмістили традиційні продукти, які освячують на Пасху, виготовлені з підручних матеріалів. Аби сплести такий кошик, працівникам музею знадобився цілий віз прутиків з лози. Гілки мали бути відповідного розміру. Одна з працівниць музею, Павлина Феник, каже – працювали над виробом і вдень, і вночі. Намагалися точніше передати великодні традиції лемків. Цей кошик є прототипом нашого великого кошика. Він був плетений в першій половині ХХ століття з лози. Так само, як і цей кошик також плетений з лози. Він не має ручок, тому що він просто вже старий, і тому немає. Але він мав 2 ручки по боках для того, щоб господиня могла його собі взяти на плече і носити біля себе. На Лемківщині дуже потрібно було дотримуватися традиції, і завжди свячене багато було для того, щоб було на 3 дні свят. У кошику традиційні лемківські продукти, які освячували перед Великоднем. Лемківська паска бабка з традиційною плетеною косою з тіста, кляганий сир із солодкого молока, плетканка, хрін, сало, вуженка і масло. Всі вони виготовлені з підручних матеріалів. Найперше це була лоза, тому що робили каркаси. Наприклад, для паски робили каркаси. І потім пап'є-маше обклеювали папером. Косичку на пасці, ви бачите, виготовлена так, із капрону. Думали спочатку виготовити яйце, шити. Шили із матеріалу. Не вийшло нам, напихали тирсою це все. Дуже важке було. Дійшли до того, що лишали, зробили просто макет, форму, клеїли папером, потім це все склеювали. Особливе місце у кошику займають писанки, каже співробітниця музею Людмила Харик. До них лемки ставляться з найбільшою пошаною, розповідає жінка. Адже у візерунках вони передають не лише любов, а й тугу за рідною землею. Для лемків зелений кольор – це є спогади про їхні Карпати, їхні Безкиди, гори, тому що вони фактично жили вздовж Карпатського хребта. Це найперше. Друге, що в нашій лемківській писанці є, це узор, який робиться із краплинки дощу. Ну і, звичайно, зернятка. Зернятка – це символ пшениці, символ багатства. Усі працівники музею мають лемківське коріння, і всі вони долучились до створення кошика. Директор комплексу «Лемківське село» Віра Дудар каже, метою є не лише здивувати пересічного українця, а й відтворити лемківську культуру. Жінка зазначає, що на сьогодні ця лемківська пасхальна композиція найбільша в Україні. Ми своїм великодним лемківським кошиком хочемо одне лише сказати нашим краянам, і Україні цілій, що ми є. Лемки суд, як кажуть, лемки є. Любте Україну, пам'ятайте Лемківщину. Христос воскрес! Воістину воскрес! Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Ось така крапка в підсумковому випуску новин. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі вже завтра в ефірі «Файного ранку».